ми вирішили брати участь у суботнику, який проходить 24 квітня в парку Лесі Українки. І в одного нас зараз задавлять. І в одного з наших членів організації народилася така ідея зробити алею єдності. Тобто діти переселенців і діти лучан разом зараз садять липки. Це буде 40 липок. Це буде алея такої єдності Волині, Донбаса і Крима. І діти разом посадять ці липки, виростуть, розлітяться, а липки залишаться в парку. Це буде і користь для парка, для міста, і дуже добра пам'ять для дітей. Скільки діток? 40 штук. 20 переселенців і 20 лучан. Так, це діти лучани, з якими вже подружилися наші діти. Це 5-та школа російськомовна, де багато наших дітей-переселенців вчиться, і вони передружилися між собою. І коли сказали, що вони будуть брати участь у суботнику, діти лучани також захотіли з ними разом саджати дерева. То ми їх запросили, вони приїхали просто з керівником, це 5-й А-клас 5-ї школи, і разом з нашими дітьми тут садять дерева. То робили такі літочки, і на кожному деревці буде така табличка: Луганськ – це Україна, Донецьк – це Україна. Тобто, щоб бачили, що і Волинь, Донбас – це єдина країна. А хто гроші давав на закупівлю липок? Ми виграли грант створення центру адаптації переселенців в Луцьку. Грант від Гельсінської спілки з захисту прав людини. Я цей грант писала, і нам дали його на 3 місяці. І це вже в рамках гранту ця подія відбувається. Після, саме цікаве для дітей, що після цього суботнику ми веземо дітей до ресторану «Грабівський». І там на них чекає нагорода за суботник, печиво, соки, печення, і конкурси, ігри, призи, подарунки і все таке інше цікаве. Дякуючи цій людині, в нас сьогодні є і липки, і лопати, і він полички. Представляє ось цю... Луцька міська рада, начальник відділу екології. Начальник відділу екології з лопатою в руках – це для мене дуже дивно. Для Одеси це дуже дивно. Да, ви що? Ми завжди так працюємо. А ви часто берете участь у подібних акціях? Взагалі Луцьк – таке зелене місто? Чи... Весняні акції – це весняні осінні акції. Так. Акції з благоустрою, з озеленення. Завжди приймаємо, організовуємо. А хто потім наглядати буде? Бо посадити – це одна справа, а потім ще й виростити. Значить, будемо працювати, це є колективне підприємство, де в них ці атракціони, ці працівники, які нам допомагають, і вони будуть тут підливати і виглядати. Я просто не можу повірити, що голова цієї служби з лопатою. Це нова Україна в дії. Так, я бачу. Донбас і Волинь разом з лопатами садять дерева. Дякую.